24 лютого дуже багато програмістів гуділо про те, що з'являються вакансії, за які люди отримують 15 тисяч доларів на місяць. 15 тисяч баксів це було дуже круто. Звичайно, не всі отримували 15 тисяч баксів. Це скоріш були виключення з правил, ніж основа, але в цілому в людей зарплати росли, і зарплатка в 7 тисяч доларів для прокачаного програміста вже нікого не дивувала.